Це тушкована картопля, тут овочі, цибуля, морква, м'ясо. Волонтер Олександр Крилін помішує тушковану картоплю, яку разом із родичами роздаватиме людям, які опинилися в скруті. Безплатні вуличні обіди організовують щонеділі, готують до 100 порцій. Два мішка картоплі, десь в районі 5 кілограм м'яса, морква, цибуля. Моркви там скільки, я не знаю, кілограм 5, може, теж десь так вийшлося. Приправи всі стандартні. Перець горошком, перець духмяний. Хмелі сунелі часом додаю. Тобто я так люблю хмелі сунелі, то їх сюди додаю завжди. Щотижня меню намагаються урізноманітнювати, каже волонтер. Дивимося по продуктам, що в нас є. Часом буває рис, часом якісь овочеві рагу. Що ще на скалисті якось були, робили горох, правда, трохи проблематично його так робити на вогні. Ось плов, робили плов, пшенична каша була. Останнім часом дуже просять голубці, щоб зробили. Пригощають волонтери бездомних, пенсіонерів, переселенців та інших людей у скруті. Ну, салат з капусти, бутерброди, печиво, чай. От хліб на роздачу, два мішка нам сьогодні люди дали. Чоловікам рубашки нові веземо. Для діток, які приходять там теж з ВПО, дітки передали іграшки. Вуличні обіди сім'я волонтерів організовує уже третій рік поспіль. Роблять це поблизу Рівненського пивзаводу. Сьогодні поїсти прийшли 93 людини. Серед них рівнянин Роман Дуда. 5 років назад у мене стався інсульт, після цього в мене не працює ліва сторона. Це дуже багато, як кажуть, проблем завдає мені це все. І хоча б раз в тиждень я стараюсь сюди приходити, щоб нормально похарчуватися. Смачно, готують дуже смачно дівчата, хлопці. Це саме головне, що гаряче, от навіть в таку погоду це дуже, як кажуть, підтримує і надає сил. Пенсія по інвалідності 2700. Це в місяць прожити, це доволі так сутужно виходить воно. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.